На Половках назріває земельний скандал. Раніше на території, яка нині огороджена парканом, розташовувалися гаражі. Тоді не всі мешканці прилеглих будинків висловлювалися за їхнє існування. Через такий тиск кілька років тому гаражі почали переносити в інше місце. Земля звільнилася, і тут мали з'явитися нові приватні будинки. Та нещодавно, кажуть мешканці, вони дізналися, ймовірно, на цій території будуть зводити багатоповерхівку. Ми проживаємо по вулиці Юбілейній, тобто це частний сектор, який прилягає до цього участка. Тобто, виходить, якщо будуть будувати тут багатоповерхівку, то нас знесуть. От і все. Ну, а там по-другому не вийде. Там маленьке таке розстояння, щоб побудувати дім, висотку. Не за виселення, а за безпеку свого будинку турбуються жителі п'ятиповерхівки по вулиці Примакова. Будуть свої бить, буде тріщати все по швам. А в нас дім вже 40 років. Воно все буде валитися, розвалюватися, все буде. Новини про можливе зведення багатоповерхівки схвилювала й власників гаражів, що знаходяться неподалік. Оці гаражі всі зараз теж будуть під знос, рано чи пізно. Все, виходить оце аж до того будинку, до будинку, все повинно бути знесене. Значить, виходячи звідси, це порушиться питання те, що на 5 років виділить ці місця. А якщо будуть будувати будинки, то, звичайно, це зараз будуть зносити. Полтавці кажуть, із забудовником зустрічалися. Втім, тоді мова йшла про одноповерхову забудову. Коли знесли гаражі, приходив молодий людина по довіреності, ми підписували межі, але там було вказано, що тут був частний сектор. Тобто такі ж одноэтажные, там максимум двухэтажные дома, как на Баварии, как везде, то есть не багато поверхівка. Підтримують протест мешканців мікрорайону Половки і місцеві політики. Схема, яка працює зараз в міськвиконкомі, за допомогою депутатів совісті України, проста. Виділяємо під виглядом приватної забудови, потім через деякий час об'єднуємо земельні ділянки, даємо дозвіл на будівництво і будуємо багатоповерхові будинки. Зараз ми бачимо, що представники партії регіонів, колишньої партії регіонів, які зараз переформатувалися в іншу політичну силу, яка прагне дістатися міської ради, разом з совістю України починають додерибанювати все це. Бити на сполох щодо майбутнього будівництва на цій території громадські та політичні діячі почали після сесії міської ради 10 липня. Така інформація у нас з сесії, скандальної сесії міської ради, коли це питання про об'єднання цих 8 ділянок в одну було завалене на земельній комісії, але з'явилося на сесії, яка провелася о 16 годині. І тоді, всупереч регламенту, проходження оцих всіх таких питань, тим більше це земельне, це складне питання, це скандальне питання. Міський голова виніс це питання на сесію. Згідно з рішенням депутатів, управлінню капітального будівництва надали дозвіл на розроблення детального плану території кварталу, обмеженого вулицями Примакова, Великотирнівською, Ювілейною та Весняною. Це нам підтвердили і у відповідному підрозділі міської ради. Про те, яка забудова може з'явитися на цьому місці, поки що невідомо. Самі ж мешканці бажали б бачити на цій території зону відпочинку. Їх, кажуть, у мікрорайоні не так вже й багато. Можна зробити дитячий майданчик, можна зробити якийсь розважальний комплекс, можна парк зробити. Гришкін ліс, вибачте, це не парк для прогулянки дітей. Так, в дворах є дитячі майданчики, далі там є невеличка березова рощечка. Чого не можна тут насадити якийсь парк? Свій протест проти майбутньої забудови мешканці висловили на папері, підготувавши відповідне звернення зі скасування рішення міської ради.